Треба було ще вудочку взяти. Половить би риби. Ну, на жаль, вудочку не взяв з собою. А так у нас річки даже висихають. Зато красота така. Всім приятного просмотру. Всім добрий вечір. А ми, блін, з України, хто не знає. Приїхав подивитись на свій соняшник. Думаємо, чиє волога для всю Україну заливає. Може, волога є? Ну, щось. Походу, її тут нема. Соняшник отакий. Хто знає, що це за гібрид? Піонер? Ілі Лімогрейн? Ілі Еліта Селект? Якби був дощ, тут картинка була б інша. Ну, як з квітня місяця нема дождя, ти хоч боком, хоч з прискоком стій. Він уже й головку викидав. Жаль, що нема дождя. Вон сусідський. Вони трошки раніше сіяли. Обробляли ми тут геліантексом десь 3 дні назад, напевно. Вже не пам'ятаю. Скільки днів? Вже всі дати не буду запам'ятати. У мене вже мозг кипить від усього. В нормі я тут по цьому вносив до 40. Отуди вносили з батьком вже по 45 грамів. Ну, зараз вкрай туди поїдемо і подивимося, що там. Такий соняшник без дождя. Там трошки вони раніше сіяли, у них трошки сусідів лучше. Ну і гібрид у них, звісно, оброблений, і семена, і все. А ми... А смішно самому. З гаража взяли, надвіяли і посіяли. Бачите, які у нас трещини. Коротше, що буде, те й буде. Ми не переживаємо з такою ціною. Накосимо тут по 200 кілограм. Добре, хай буде. Ну, а ось сусідський. Трішки лучше, ніж у нас. Ну, гібрид, звісно ж, тут получше, ніж у нас. Одвіяний із гаража і посіяний. Хрен знає як і як. І взагалі. Ось край. Взагалі шикарний. Якби був дощ, він би зараз взагалі б стояв би. Шикардос. Та показую, як є. Мені нема що скривати. Хай там хто скаже. Ну, жаль, що дождя нема. Дивіться, що поганий соняшник. По чистоті. Ну тут, де культиватором я проходив. Отак от. Я оце задумуюсь, може, ну його, вкладати оці посівмати, що там пишуть, надо посівмат хороший, щось він мені не очень. Ну це падалішні, бачите, і, а це ось теж падалішні, а це ось сіяний. Щось мені в останнє время так якби. Ну, амброзію, дивіться, як сработав геліантекс, даже в 40 грамів. Падалічний соняшник, дивіться. Звісно, один на 1000 метрів. Ну, якби була волога, тут би картинка взагалі була б друга. Я б з вами... Кому інтересно, можете перейти на мій канал
і подивитися, той год ми сіяли ЄС Берікет і ЛГ-56-62. Оце його семена в цьому році, набрані з гаража і посіяні. Ну, є ось, як кажуть, що він кущиться, дивіться. Ну, ми як сіяли, якби сіяли ми теж гібриди оці, ми года три вже ЛГ-шку сіємо. То були в нас теж такі, якби, екземпляри. Отакі, як, допустимо, цей ось падалішніше виріс. Отакі. Отакі гургудзики були. Ну, соняшник. Ромашка. Ну, я б хотів, ну, я не знаю. Я б хотів би, якби дожик прийшов і подивитися на нього, ну, якби йому влаги дати і що з нього було б. Чи насипав би він би що-нібудь, або взагалі б нічого не було. Ну, я не знаю. Жаль, що нема вологи. Кажуть, треба переходити на ноутіл. Ну, не знаю. Поки у нас таких сівалок немає, що дуже, як би сказати, імпортних і добре такі. То да, то якби були, то... А супенкою морозиться чи морочиться, ставить оті култера, там ще якісь чепухню. Немає, в мене, ну, не видержу я, короче, скажу прямо. Ось бачите, тут десь від краю було вносилося по 45 грамів. Колючку цю теж якби прибило. Там теж прибило. Да, якби оце всі дожі, які заходили, і був тут дощ, блін, я б заходив би сюди на соняшник, я б радувався. Ну, слава Богу, дай, що Бог дав, що і хоч таке, що є. Он взагалі наш пересіяний. Зараз покажу. Оце отут в дозі ось. Ну, якби оцю колючку він покрутив, дивіться. Може, фаза в неї розвитку велика. Не знаю. Я перший раз з батьком пользуємося гербіцидами, геліантексом. Раніше ми просто посіяли десь в отакій фазі, щоб він де вам би показати. Ну, трішки менший, чим оцей соняшник. Трішки менший. Батько заїжджає, він його підгортає і все, ми забуваємо за нього. Не вносили ні гербіцидів, ніде нічого. І він у нас сипав, ну, до 15. В тому році взагалі у нас сипав ЛГшка там в районі 20. Ну, багато чого я там скривав, звісно. Я розказував, що сипе по тоні. Ну, можете перейти глянути на той соняшник, який є. А тут ми думали, якби буде волога, і зробили, закультивірували і пересіяли опять же свій соняшник. Ну, що тут скажеш? Нічого, він просто лежить там десь у земельці. Та і все. Дивіться, яка сухота. Або совка його схавала. Пиляк. Одна пиляка, більше нема нічого. А, ось. Бачите? Щоб я не дуже багато балакав. Не, не зійшов. Або не зійшов. Та й... Звісно, так риться, то можна все вигорнути. Ти каразниця, що тут балакати? Сахарі. Зато амброзія, дивіться який. Це теж із гаража одвіяний. Бачите, він посходив там, де в вологу попав.
Отак от, я щось задумаюсь, може нас дурять як котів, щоб ми купляли ті семена по 5, по 6 тисяч, викидали там кучу бабла. Ось наглядний примір. Отой посіяний, воно вже цвіте в нас. От тут від краю є берекет, а туди далі ЛГ 5662. Туди далі я зараз пройдуся, я вам покажу. Уже цвіте. Так що. А, ще ж треба транспорт забрати свій. Тут на наступний рік, дасть Бог, все буде добре, буде мир. Тут закультивуємо і посіємо пшеничку. От вам і буде пересів по пару. Подивимося, яка ще осінь буде. Може і осінь засушлива буде. Може зійти і нічого. Ми от тут нічого не получимо. Так що така от картинка. Зараз далі я вам покажу туди, який той соняшник. Отак вам нічого не напомина. Тільки наоборот. Яка краса, да? Оце соняшник берекет, це без дождю, ні одного дождя в нього не було. Так що ось можна бачити. Коротше, год повторяється, як у 2020 був. І цей соняшник тут посіяний. Тун-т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 ун 2 травня. Хай би хто мені там не казав, треба сіяти раніше. Та нема як дожджати, хоч що роби, хоч ні що, хоч я не знаю. Ну, пчоли літають. Туди далі трошки лучше йде. Не знаю чого, тут хуже. Ну, може бур'янець прибив його тут. Все залежить від погоди. Хай би хто там ще не балакав і не казав. Все залежить від погоди і від дождя. О! Подруга, дивіться. У тому році не було. Ну хоча вона, дивіться, скопиталася. Хтось скаже, йому капець буде накриє. Та хай накриває. І амброзія, і бур'ян. А може й зарази, хай його топче. Хто його знав? Заразиха, вовчок, кому як удобно. Де ти там? Коротше, опіління йде. Значить, щось накосимо. Оу, телехвон. Ти де? А, і тут предшественник пшениця була, забув сказати. От такий соняшник. Оце десь отсюда вже починається ЛГшка. Туди в край. Фон красивий, дивіться який. Красота. Ляпота. По чистоті, да, є трошки. Бур'янець, амброзія полізла. Головне мир, якби був, а то все
Чіпухня. Він навіть ЛГшка не похожий на себе, бачите. В обично в ЛГшки такі листя. Як у капусти. Якось, допустимо, оцей ось. Бачите? Оце завжди в ЛГшки таке листя повинно бути. Хай би хто там не казав. ЛГ це мій, мабуть, найлюбимий соняшник. А ось сюди, дивіться. Ну, як би сказати, їй капець. Бачите. І стовбур. Тут нема. Містами. Так що, красота. Ну, подивимося, що він насипе. Далі відео я буду знімати, вам показувати. Що далі з нього буде. А, ось ж бачите і вам. Дивіться, наглядний примір. Що семена сіялися, якби хороші. Ну, он ще один, дивіться. Тоже є такі пробіли. Ось теж. Ну, не знаю. Все. Ах ти ж. Вкольовся. Всім удачі, мирного неба, здоров'я, слава Україні. Тут взагалі красивий, дивіться. Щось буде, я не розстраюся. У нас навіть кози водителя, дивіться. Вже за руль сідають. Ну що? Боря, сідай за руль. Сідай. Гей.